північної сторони ось цих писанок просто надпис «Місто Хмельницький», а от з іншого боку відкривається зовсім інша картина. Тут зображені 12 найбільших фестивалів міста Хмельницького, які будуть відбуватися цьогоріч. Серед них – «Відлуння», «Рок-н-бух» і «Джаз-фест Поділля». Зокрема, ось цю писанку, присвячену фестивалю «Відлуння», разом із колегою розмальовувала пані Світлана. Це міжнародний фестиваль моновистав, який цьогоріч проходитиме в Хмельницькому вже в 20-те. Це незвичайний вид мистецтва, тому що ви представлені лише одним актором. Одному актору це важко передати, я вважаю, що це важко передати весь спектр емоцій, всю можливість таких подій. І це має бути дуже глибока, дуже широка сама душа саме актора. І якраз і зображилися. Якраз це мистецтво, дух, це не є людина в зображенні, це якраз є дух мистецтва, це є потік оцих емоцій, душі актора. По два яйця на розпис дісталося кожній із мистецьких шкіл Хмельницького, тож на кожен фестиваль було особливе бачення. Зробили це, аби популяризувати наше місто як фестивальне, адже на цей рік заплановано понад 20 фестів. Найбільші такі, як там, скажімо, джазовий фестиваль, фестиваль рок-музики «Рок-н-бух», фестиваль хорової музики «Співоча асамблея», фестивалі, які проводять громадські організації за допомогою Хмельницької міської ради, це фестиваль «Грінфест», це фестиваль «Республіка», який, маємо надію, все нормально буде і вперше відбудеться цьогоріч у саме Хмельницькому. Крім 12 писанок літер та 9 минулорічних розписаних полімерних яєць, на майданчику поблизу кінотеатру Тараса Шевченка розмістили ще майже сотню крашанок, щоправда, значно менших і розписаних дитячими руками. Два чудових таких стилізованих дерева з маленькими писаночками, відповідно, в різноманітні фотозони. Ми виставили величезну картину, яку ми промальовували на День міста Хмельницького, де люди зможуть також пофотографуватися. Зробити собі справжній пасхальний знімок у Хмельницькому можна буде до 22 квітня, тоді писанки сховають до наступного року. Наталка Бахамент, Юрій Сова, головні новини Хмельниччини.